Вітаю вас. З 1 листопада українцям підняли ціну на газ, але на цьому ситуація не зупинилася. Газопостачальники, а в Івано-Франківську, це товариство з обмеженою відповідальністю Івано-Франківськ «Газзбут», почали надсилати платіжки з додатковими нарахуваннями. В нашій програмі з'ясуємо, чи правомірно це. До вашої уваги сюжет наших кореспондентів. Ігор Бойчук отримав платіжку за газ минулого тижня. Бачу, 48 кубів з якого з 1 грудня 2015 року по 30 вересня 2018. На основі чого, звідки, не зрозуміло. Суми так само немає. Буду розбиратися. Лідія Сорокіна каже, що не буде оплачувати газ за новими платіжками. Платити я не збираюся. Я взагалі-то ще чекаю, поки, можливо, щось зміниться в тому, що бо надприбутки має ці всі, що сидять на трубі. От які ті надприбутки і в чому виникло це питання, оце все сплачувати. Я розумію, що це вони приводять до стандарту. Норм, там температура, тиск повинна бути. Чому раніше не виникало цих питань? Оксана Іванюк каже, що такі платіжки надійшли до кожної квартири. Квартир у нас є 466, якщо по кількості зареєстрованих, близько 2000. І от кожна квартира фактично отримала такі? Так, платіжки по газу прийшли всім. Ну, ці нові з роз'ясненням тому, що кожному дорахував, кожній квартирі є дорахування кубів газу у різних об'ємах. От були люди, які приходили зразу з платіжками до нас, виясняти, що це таке. Інші дзвонили, що це таке, тому що у нас два корпуси зараз перейшли на автономне опалення, розумієте? І люди не зрозуміли, в зв'язку з чим це зв'язані, ці нарахування. Експерт з питань цивільного права Святослав Шулятицький пояснює, чи потрібно абонентам оплачувати даний борг. Є чітко постанови, винесені від 23 листопада 2018 року, до прикладу, якщо це по місту Івано-Франківську, і що стосується ПАТ «Івано-Франківськгаз», то постанова номер 1496. І тут чітко зазначено, що заборонити публічному акціонерному товариству «Івано-Франківськгаз» при здійсненні обліку природного газу для побутових споживачів приводити об'єми природного газу до стандартних умов. Тому що ці стандартні умови, якщо ми подивимося той же ж кодекс газорозподільчих систем, який у нас прийнятий і затверджений, то ці норми передбачені суто для комерційних споживачів. А якщо цей громадянин просто проживає в квартирі, в будинку, він не може виступати як комерційний споживач. Також, за словами експерта, абоненти можуть звертатись до відповідних установ. На сайті НАК «Нафтогазу» передбачена можливість. Тобто, якщо громадяни стикнулися з такими питаннями, вони можуть зайти на цей сайт і у вільному доступі отримати там навіть зразки документів. Тобто можна написати скаргу до Національної комісії, відповідно НКРЕП, з приводу цих дій за встановленою формою, зазначивши виключно свої дані. І так само лист вимога до постачальника, наприклад, публічного акціонерного товариства «Івано-Франківськгаз» з приводу цих неправомірних дій. Ми звернулися за коментарем до публічного акціонерного товариства «Івано-Франківськгаз». Там нам відповіли, що питанням оплати за спожитий газ займається товариство з обмеженою відповідальністю «Івано-Франківськгаззбут». Ми звертались до «Івано-Франківськгаззбут», але наразі там нам не відповіли. Ми надіслали інформаційний запит щодо роз'яснення даної ситуації компанії «Івано-Франківськгаззбут». Про результат ми повідомимо вас згодом. Андрій Паньків, Роман Булелик, Назар Вінтонюк, UA Карпати. Ми також очікуємо на відповідь Івано-Франківськ «Газзбут» і обіцяли нам до кінця програми. Тим часом пропоную обговорити з експертом з цивільного права Святославом Шулятицьким, яким є гостем нашої програми, правові аспекти цієї проблеми. Вітаю вас, пане Святославе. Власне, як так можливо, на вашу думку, коли уряд і Національна комісія з державного регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг оголошують тариф, його затверджують, і при цьому в платіжках він може виглядати зовсім по-іншому, причому в сторону збільшення? Добрий день, пані Олена, шановні телеглядачі. Що стосується даного питання, то мушу відзначити, по-перше, що дане питання регулюється цілою низкою нормативно-правових актів, як загальнодержавної дії,
на рівні законодавчих актів, тобто законів, так і підзаконних нормативно-правових актів. Але в будь-якому випадку, який у нас є основний акт, це Конституція України. І в Конституції України чітко передбачено в статті 19, що в Україні гарантується такий правовий порядок, згідно якого ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Тобто це є норми Конституції, нормами прямої дії. Крім того, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, НКРЕП, скорочено, вона фактично, згідно конкретного закону, виступає як державний регулятор у сфері енергетики, надання відповідних комунальних послуг. Цей статус чітко передбачений на законодавчому рівні. І тому будь-які постачальники газових послуг не можуть якимось чином не підкорятися вимогам регулятора. Якщо вони мають якісь зауваження, претензії, звичайно, для цього є процедура вирішення таких питань. Але, знову ж таки, ці питання не повинні перекладатися на плечі споживачів, конкретних людей, які оплачують відповідні житлово-комунальні послуги. Оскільки ви згадали постанову НКРЄ, хотіла, щоб ми їх розглянули в притул. Власне, постанова від 23 листопада гласить наступне, вона конкретно забороняє газбутам будь-які дорахування. Докладніше, будь ласка, виведіть на екран. Заборонити публічному акціонерному товариству з газопостачання та газифікації «Івано-Франківськгаз» при здійсненні обліку природного газу, використаного побутовими споживачами, приводити об'єми природного газу до стандартних умов для здійснення комерційних розрахунків за використаний природний газ побутовими споживачами. У разі приведення у жовтні об'ємів використаного природного газу побутовими споживачами до стандартних умов, «Івано-Франківськгаз» необхідно здійснити за жовтень 2018-го перерахунок об'єму споживання природного газу по об'єктах побутових споживачів відповідно до фактичних показань лічильників природного газу. Отже, чітко звучить постанові заборонити. Тобто, але якби це листопад, платіжки, очевидно, прийшли раніше. Тобто тепер чекаємо, що буде вже в грудні місяці, напевно. Ви так, але знову ж таки звертаю увагу всіх наших телеглядачів і вашу в тому числі, що ми бачимо акт державного регулятора, який є оприлюднений в тому числі на офіційному вебсайті даного державного регулятора. І там чітко передбачена заборона постачальникам, наприклад, «Івано-Франківськгаз», «Тисмениця Газ» і багатьом іншим здійснювати безпосередньо дії стосовно дійсно приведення об'ємів природного газу до встановлених стандартних умов. Тобто є чітка заборона і передбачений обов'язок, навіть коли такі були нараховані об'єми, до нараховані у платіжних документах, то знову ж таки потрібно здійснити перерахунок постачальникам об'єму споживання розподілу природного газу відповідно до фактичних показників лічильників природного газу. Тобто ми бачимо, навіть з цього формулювання випливає що? Що наші споживачі повинні в першу чергу на що звертати увагу? На показники своїх лічильників. І, звичайно, по них вони зобов'язані оплачувати відповідно за встановленими тарифами послуги з газопостачання. А усі інші дії – це уже знову ж таки є, можна сказати, вільна інтерпретація з боку газопостачальників. Це не остання постанова з цих питань. Буквально через 5 днів, а саме 27 листопада, вийшла інша постанова, яку прокоментувала голова НКРЄ Оксана Кривенко у мережі Фейсбук. Пропоную до вашої уваги послухати. Сьогодні схвалили проект постанови НКРЕП, який передбачає зменшення більш ніж вдвічі тарифів на послуги транспортування газу для точок входу і точок виходу. Новий тариф дозволить підвищити конкурентну здатність ГТС, відкрити нові можливості для газовидобувників та одночасно покрити усі операційні витрати оператора газотранспортної системи та забезпечити достатній рівень прибутку для капітальних інвестицій. З врахуванням усіх викликів, які нині стоять перед нашою державою, таке рішення є важливим продовженням державної політики в частині зміст енергетичної безпеки України. Пане Святослав, чи бачите ви зв'язок власне між тою попередньою постановою і цією? Думаю, що і телеглядачі, і я, і думаю, ви так само, всі ми бачимо тут певний є взаємозв'язок.
Тобто зрозуміло, що всі ці дії постачальників, і це не тільки в нашому регіоні, а по всій Україні, викликали хвилю обурення серед населення, і це обурення є цілком обґрунтоване. І, звичайно, держрегулятор так само не може просто стояти осторонь цих питань. І тому, я думаю, це є певним продовженням логічним ось цих дій постачальників газових послуг. Оскільки, якщо стежити за хронологією якихось заборон чи політичних різних заяв, то 7 грудня вже сам прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час години уряду в Верховній Раді 7 грудня виголосив з цієї теми наступне. Послухаємо. Я стурбований, бо бачив інформацію, що людям виставляють підвищені ціни за газ. Більше 8,5 гривень за один кубометр. І нараховують якісь борги. Хочу сказати на всю країну. Платіть тільки за спожитий газ. Платіть не більше 8,5 гривень за кубометр. Все інше – шахрайство з боку постачальних організацій. Ну, ми всі свідомі люди знають, що шахрайство – це сфера діяльності правоохоронних органів. Так. Однак з їх боку поки що жодних заяв чи дій ми не помітили. Так? Так. Якщо відійти від заяв, тобто ви чітко сказали, як діяти споживачам, звичайним громадянам, дивитись на лічильники і платити за фактом споживання. Так? Хоча… Якщо подивитися на це питання з точки зору економіки, так, тому що це все-таки, очевидно, є якісь економічні взаємини, де вплітаються, звичайно, і політичні, і це є якийсь конфлікт між Нафтогазом, який є виробником газу, так, який є державною організацією, яка, власне, відає, і всім, окрім постачання, так, доставки газу до осель, до юридичних осіб та інших користувачів. Ми розуміємо, що це є різні юридичні особи і кажуть, що в Україні є понад 400 організацій, які постачають газ. Тобто, і насправді це можуть бути невеличкі офіси з комп'ютером, де вже чиниться цей вид діяльності. Тому я пропоную ще послухати експерта, а саме директора Інституту менеджменту та економіки Івано-Франківського національного університету нафти і газу, пана Олега Дзьоби, власне, про економічні аспекти цього питання. Якщо говорити про споживачів газу, а саме підприємства і організації, то кожне таке підприємство чи організація укладає тепер 3 договори. Безпосередньо з постачальником газу розраховується за цим договором за газ як товар, з магістральними газопроводами, з Укртрансгазом розраховується за послуги з магістрального транспорту газу і з розподільними організаціями, облгазами, розраховується за транспортування газу розподільними газопроводами. Що стосується населення, то воно оплачує за газ за єдиним тарифом, і ці доходи акумулюються у організацій так званих облгаззбутів, тобто це, по суті, є постачальницькі організації. І далі ці доходи мали би розщеплюватися і йти на покриття видатків транспортних організацій і так далі. Ну, є така ідея, що і для населення потрібно ввести такі роздільні тарифи, щоб кожен побутовий споживач також мав окремі договори на сам газ як товар, на розподіл газу, тобто транспортування газу. Є така ідея. Ну, поки що, я скажу так, що зберігається цінова різниця між тими цінами, за якими купують сьогодні газ підприємства і організації. І тут ціновим орієнтиром є, як правило, ті ціни, які публікує НАК «Нафтогаз України». Він щомісяця на своєму сайті проводить такі ціни для підприємств і організацій. І існуючі в Україні сьогодні постачальники газу, газові трейдери, як правило, орієнтуються на ці ціни і також достатньо узгоджено, синхронно змінюють свої ціни відповідно до тих трендів, за якими змінюються ціни НАК «Нафтогаз України». Стосовно населення, тут ситуація інакша. Національна комісія регулювання енергетики і комунальної сфери, вона регламентує ці ціни, жорстко регламентує, і тут якогось самочинства не може бути, тобто облгазбути зобов'язані продавати газ населенню за фіксованою ціною, яка сьогодні складає 8,5 гривень за метр кубічний. Є так звані вигідні споживачі і невигідні споживачі. Вигідні споживачі – це ті, які
споживають величезні об'єми газу, і транспортні мережі по постачанню до них газу є невеликі за довжиною, короткі. Є велика кількість дрібних споживачів, де виникають великі витрати, зв'язані з транспортуванням газу. І тому сьогодні облгази про тих тарифах, які їм затвердило НКРЕКП, відчувають труднощі. Вони не можуть покрити своїх витрат, і за даними цілого ряду облгазів, вони сьогодні покривають свої витрати десь на 80%. Тобто вони вимагають і ініціюють підняття іменно тієї складової тарифу, яка дозволила їм компенсувати їхні витрати на транспортування газу. Отже, мовою економіки заговорили про збитки, які сьогодні можуть спіткати газбути, чи вони вже є. Хоча ми запрошували, до речі, керівництво Івано-Франківського газбуту, пана Юрія Пилипіва, до нас у студії, але він не побажав чи не зміг прийти. Як би ви прокоментували таке твердження? Сложна думка, знову ж таки. Звичайно, що у нас, на жаль, ринок газопостачання, послуг житлово-комунальних ще не є достатньо прозорим. Ми бачимо, що у нас є велика кількість посередників, тобто не здійснюється безпосередньо продаж, постачання тих чи інших ресурсів споживачам. А є декілька посередників, знову ж таки, це і відповідні облгази, і міськгази, і відповідні газботи, через які безпосередньо і здійснюється постачання, надання конкретних послуг споживачам. Але ми розуміємо, що у нас, знову ж таки, система тарифоутворення так само викликає деякі запитання і достатньо серйозні. І зрозуміло, що тут є питання більше господарського питання, господарського характеру, тобто взаємовідносин між НАК «Нафтогазом» і безпосередньо постачальниками, відповідно, які такими визначені згідно постанови Кабінету міністрів України. І, звичайно, що виникла заборгованість тут очевидно, тому що дійсно стандартні умови не дотримувалися протягом певного періоду часу, але не можна перекладати зараз всі ці витрати, які, можливо, і мали місце, на плечі споживачів, тим паче за попередній період. Тобто споживачі про це нічого не знали, вони сплачують. Йдеться насправді про період з 2015 року. Тобто фактично це йде період трирічної давності. Тобто в законодавстві в нас є строк позовної давності 3 роки. Але тут немає такого, тому що не було повідомлено споживачів про те, що в них такий обов'язок є. Якщо би споживачів повідомили, наприклад, у 2015 році в грудні, що дійсно ми приводимо, наприклад, умови конкретні до певних стандартів. І знову ж таки, тоді це одна історія. Але тобто коли це повідомлення про борг, про який споживачі так самі навіть не здогадувалися? Так, вони не здогадувалися, а зараз фактично через 3 роки вони поставлені перед фактом, відповідно, що у них виникла така-то заборгованість, відповідна кількість кубометрів газу. Звичайно, що це не відповідає ні здоровій логіці, ні безпосередньо вимогам законодавства. І очевидно, що споживачі не зобов'язані в силу законодавства ці суми сплачувати. Надію, що, звичайно, буде прийнято певне рішення, обґрунтоване за участю держрегулятора, Кабінету міністрів, НАК «Нафтогазу» і, звичайно, газових постачальників з приводу того, щоб дійсно ці суми були певним чином, по-перше, визначено їх джерела, з чого виникла ця заборгованість, і щоб дійсно ці суми не перекладалися на плечі споживачів. Яке рішення варто очікувати? Тобто це знову якісь мораторії, там обмеження, чи все-таки за ним має слідувати і якісь економічні певні зміни? Ну, очевидно, що наша держава декларує те, що вона дійсно рухається до тих стандартів, які містяться і є у державах Європейського Союзу взагалі, західного, можна сказати, напрямку цивілізації. І зрозуміло, що якщо ми вже підходимо до певних стандартів, то, звичайно, що потрібно якось їх економічно обґрунтовувати. Наскільки це буде реалізовано, зараз це сказати, звичайно, складно. Але надіємося, що, звичайно, Кабмін і всі відповідальні структури докладуть до цього зусиль. А спочатку нашої програми все-таки повідомляють колеги, що прийшла відповідь на запит ЮА «Карпати» до товариства з обмеженою відповідальністю «Івано-Франківськ Газбут». Я пропоную, прошу вивести на екран цей документ, і от буквально кілька речень
пояснення цього підприємства, яке транспортує газ, яке надсилає платіжки. Воно таке, згідно закону України про ринок природного газу та низки інших нормативних документів, з грудня 2015 року приведення до стандартних умов об'єму використаного газу стало обов'язковим для всіх категорій споживачів. Виключенням стало населення. Проведення такого коригування для побутових споживачів до цього часу було унеможливлене через рішення державних органів влади. Натомість Івано-Франківський газзбут протягом всього часу отримував блакитне паливо від оптового постачальника НАК «Нафтогаз України», тільки приведене до стандартних умов. У зв'язку з цим з 1 грудня 2015 по 1 жовтня 2018 несплаченими, але спожитими населенням області є понад 22 мільйони кубів газу на суму 149 мільйонів гривень. І в кінці своєї відповіді пан Юрій Пилипів, директор Івано-Франківськ Газбуд, пише про те, що стосовно заборгованості щодо різниці в об'ємах спожитого газу в стандартних і робочих умовах в період вище наведений, виставлення до оплати цих боргів споживачам не йдеться. Тобто воно задекларовано, але, на жаль, ну, тобто, на жаль, на щастя, воно не потребує оплати. Тобто, так, ви як би це пояснили? Тобто, такий, як ми бачимо, навіть є відповідь дійсно від Івано-Франківська газбуту, в якому є чітко зазначено керівником, за підписом керівника в даному документі, про те, що це є суто інформування споживачів про те, що дійсно, що безпосередньо у зв'язку з приведенням до стандартних умов відповідно за споживачем нарахована конкретна заборгованість у кількості кубометрів газу. Але чітко зазначено, що це суто інформування. Тут нема обов'язку здійснювати оплату даних кубометрів газу. Тобто вони розуміють, що є закон, є рішення НКРЕ, тобто вони розуміють, що вони не можуть це робити, але якби сигналять таким чином державі чи НАК «Нафтогазу» про те, що щось треба зробити, тобто це великий борг. Так, я думаю, зрозуміло, що це в першу чергу і психологічний певний аспект, тому що наші люди, особливо старшого віку, і взагалі переважна більшість наших громадян до боргів за житлово-комунальні послуги ставиться сумлінно. І, звичайно, деякі люди побачили борг і заплатили, навіть не вдаючися у якісь подробиці. І тому, звичайно, це і такий, можливо, і хід певний, можна сказати, підприємницького змісту, тому що в надії, що частина, принаймні, споживачів оплатить ці, відповідно, кубометри, додатково нараховані. Насправді йдеться від 10 до 50 кубометрів. Так. Тобто, якщо їх порахувати за цінами чинними, так, по 8,50 за куб, то це добрячі суми для... Звичайно. Але якщо ми розуміємо, що це не одному споживачу прийшли ці платіжки, а це прийшли величезні кількості наших співвітчизників, наших громадян. І зрозуміло, що навіть невелика частина з них, нехай одна четверта, одна п'ята заплатить по цих платіжках, то це все одно досить значна сума. Зменшить борг. Так, і це зрозуміло, зменшить борг газопостачальних організацій. Тому, звичайно, важливо, щоб громадяни навіть цієї відповіді розуміли, що це суто інформативний зміст даного повідомлення. І знову ж таки, це не викликає в них обов'язку сплачувати за дані кубометри. Дякую вам. Дякую. Це був Святослав Шулятицький, експерт цивільного права. І закликаємо наших глядачів не поспішати платити за ті дораховані суми Івано-Франківського газзбуту, оскільки на вашій стороні закон і всі рішення НКРЕ основного державного регулятора з питань енергетики та комунальних послуг. Спасибі, що були з нами. Залишайтесь на каналі Карпати. Хай щастить!